Всіх вітаю! Мене звати Ольга Касап, я психолог і психосоціальний консультант в організації «Альбатрос». Сьогодні я рада представити вам черговий випуск нашого подкасту «Пункт призначення Німеччина», на якому ми намагаємося разом розібратися з тим, як почати нове життя в чужій країні, які фактори полегшують переїзд і сприяють успішній адаптації до нової реальності, як подолати перешкоди, які, хочемо ми того чи ні, доведеться долати, де знайти сили, стійкість і мужність на все це, і що чекає нас в кінці шляху. Подкаст реалізується в рамках проєкту «Консультаційний центр Альбатрос Бранденбург», що фінансується Фондом притулку, міграції та інтеграції Європейського Союзу, а також Федеральною землею Бранденбург. В кінці цього відео ми більш детально розповімо про проєкт і про те, як з нами зв'язатися, щоб отримати допомогу. Крім того, ви можете знайти наші контакти під цим відео. Гостя нашого сьогоднішнього випуску – Катерина Горбатюк, ком'юніті-менеджер проєкту «Будуй разом» організації Social Impact, заступниця керівника в організації Україна Хільфе e.V. Катю, добрий день, дякую тобі, що ти завітала до нас сьогодні. Привіт, дякую тобі за запрошення. Як тебе можна було не запросити, якщо, я пам'ятаю, ще 2 роки тому, коли тільки українці приїхали в Німеччину, і дуже небагато було якихось програм, організацій, які б допомагали. Вони були, але завжди чогось не вистачало. І організація, яка була у всіх на слуху, це організація Україна Хільфе, яка дуже швидко стала відомою в Потсдамі і не тільки. І я, власне, спочатку тебе зустріла як людину, яка щось організує, щось робить, якісь заходи, якісь семінари в Україна Хільфе. І, власне, з цього і хочу почати. Як це взагалі сталося? Як ти почала працювати в цій організації? Що це за організація? Це дуже цікаве питання, як я почала працювати. Наша організація Україна Хільфе Потсдам, саме Потсдам називається, важливо уточнити. І як все починалося? Дуже просто. Спочатку це було просто зібрання волонтерів, і ми говорили, а чим ти хочеш займатися? А я кажу, я хочу організовувати свята. Ну добре, ось тобі перше свято. І в нас відбувся перший концерт. Потім, наприклад, питаємо волонтера, а ти чим хочеш займатися? Він каже, я хочу плести сітки. Будь ласка, можеш плести, збирай команду. Ось так ми і організувалися з таких маленьких дій, прийшли до великої команди, яка зараз функціонує наразі. Ми стали офіційно ферайном, тому що ми не могли спочатку його утворити офіційно, тому що ми приїхали, ми взагалі не розуміли, як це робиться, що таке ферайн взагалі, це слово, як це документаційно затвердити і так далі. І коли ми вже пожили тут 2 роки, ми зрозуміли, що ми хочемо рухатися в цьому напрямку, ми хочемо допомагати людям і далі, волонтерити. Ми організувалися як організація, скажімо так. Так. Тобто ти одна з тих людей, хто, власне, її створив? Так, нас було спочатку 2. Це був Дан Грабов, це керівник нашого ферайну, і я. Наше знайомство теж було дуже цікаве. Він зателефонував одній моїй знайомій, в якої я проживала на даний момент, коли я тільки приїхала. І він каже, слухай, а ти не знаєш, може хтось може розставити стільці? Мені треба відповідальність за стільці в залі. Там робота не важка, просто чисто там покерувати з цими стільцями. Я кажу, добре, я піду. Так от я прийшла покерувати стільцями, а вийшло, покерувала концертом своїм першим, скажімо, в житті. Був такий цікавий досвід, але це допомогло мені тоді відволікатися від реальності, напевно. Я не знаю, як це сказати правильно, але ти приїхав з такими думками, хто ти, що ти тут можеш робити, взагалі, куди ти можеш влаштуватися і так далі. І ось ця організація, вона дала можливість якось зрозуміти, що ти важливий в цей момент. Оце відчуття важливості і потрібності, воно було для мене тоді дуже необхідно. А як ти взагалі потрапила в Німеччину і саме в Потсдам?
Це була випадковість. Я якраз вчора цю історію розказувала своїй німецькій колезі, і вона просто була в шоці, вона там чуть не плакала, вона каже, боже, як це можна взагалі пережити, такий стрес. Я кажу, ну так. Як я потрапила? Дуже просто, коли в Києві почалося бомбардування. Я, як і всі, спала в своїй зйомній кімнаті. Тут ми почули ці звуки, почали лякатися, зібралися разом на кухні, я жила ще з 3 дівчатами, і ми почали думати, а що ж робити далі? І я зрозуміла, що, напевно, мені було б краще зараз переїхати до батьків. Я переїжджаю до батьків. Повертаюся в свій рідний Житомир, жила там 2 тижні. Біля мого будинку, де я проживаю, знаходиться військова частина, і тому ми дуже часто чули звуки вильоту літаків. Так само була спроба бомбардувати це саме військову частину. І я просто реально зрозуміла, що мені дуже тяжко в цій ситуації. Я мала страх, хоча я не очікувала цього від себе. Я взагалі цього не очікувала. Я думала, я безстрашна. В мене були проблеми в житті, я якось їх проходила, і я думала, та ні, це мене не зламає. Але в цей момент воно мене зламало. І батьки бачили це і кажуть, Катя, напевно, час тобі їхати кудись далі, кудись, де безпечніше. Тому що це були постійні сльози, я там переписувалася зі своїми знайомими, які живуть там, наприклад, в Харкові, які там сидять прямо в окупації. Це було настільки страшно, і я переймала це на себе, як і будь-які українці. Це був постійний стрес. Я переїхала в Тернопіль, там в мене були теж знайомі. Я допомагала. Я і там знайшла волонтерську групу, я допомагала людям, які хотіли, наприклад, там з Донецька приїхати у Львів чи в Тернопіль, знайти якусь квартиру. Тоді всі допомагали, всі дуже були такими сплоченими, об'єднаними. І ось так я координувала також ці процеси, це буквально було там 1-2 тижні, але це також допомагало мені відволікатися, мені потрібно було допомагати. І потім моя знайома пише, що ось, Катя, ми виїжджаємо з батьками за кордон, не хочеш з нами? Я кажу, та без питань, але куди ми їдемо, ми не знали. Ми просто поїхали на польський кордон і такі думаємо, напевно, якось там ситуація вирішиться. Ми поїхали на кордон, ми простояли там 12 годин, стоячи в черзі, було дуже холодно, ми були голодні, не миті 3 дня, це було жахливо, але нічого, ми прийшли кордон. Польща так само тоді дуже допомагала в ці часи, вони нас зустріли. Погодували, ми спали в спортзалі на підлозі, тому як і багато хто з нас. Але це було важливо зрозуміти, що нас підтримує Європа, що ми не одні, що в нас є підтримка, допомога, і хоча б перший час ти знав, що якби ти не на вулиці, все одно в тебе будуть якісь варіанти вижити, скажімо так. І потім волонтери прийшли до нас і сказали, от у нас їдуть автобуси в різні країни безкоштовно, або там потяг, або автобус, ви можете собі, куди ви захочете, туди їхати. І знайома каже, я написала багатьом своїм знайомим по різним країнам, і тут мені відписали з Потсдаму. І я кажу, тоді їдемо в Потсдам. І ось так ми опинилися в Потсдамі, хоча ми такі думаємо, та ні, це 2 тижні, от зараз ми посидимо і ми повернемося назад. Потім ми так чекали Пасху, потім ще інші свята, і ось так ми вже тут живемо 3 роки. Чекали, поки повернемось, в результаті залишилося і працюємо, допомагаємо, живемо далі. Це найважливіше – жити далі. 100%. Але я можу собі уявити, що на початку було нелегко. Абсолютно. Просто, якщо ми візьмемо людей, які іммігрують, вони мають ціль імміграції, так? Вони розуміють, от я хочу приїхати в Німеччину, для цього я вчу мову, я там вчу закони, розуміюся в тому. А от у нас була така відмінність, що ми ж цього якби не очікували, не знали, не жадали, не бажали навіть, бо я постійно казала, я не хочу жити в Німеччині. У мене був досвід тут роботи в Німеччині, в Мюнхені. Я сказала, ні, я не хочу більше сюди повертатися. Але доля така штука заставила повернутися назад. З якими складнощами тобі довелось стикнутися, коли ти переїхала? По-перше, незнання мови. Тому що коли нам дають формуляри заповнювати, наприклад,
Ми такі дивимося на документи, переводимо його через Google-перекладач, а він переводить взагалі не так, як треба. Ну, взагалі не туди, не в ту сторону. І ти не розумієш, а для чого цей формуляр? А що я зараз підписую? А що ми зараз взагалі робимо? А коли ми приїхали, в Потсдамі так було, що навіть саме керівництво міста не знало, що з нами робити. У нас не було якихось там інструкцій, що от вам треба піти туди. Ми просто ходили від одної інстанції до іншої, нас посилали. Нас взагалі посилали спочатку за 300 кілометрів від Берліна, сказали, вам треба піти туди, дістати якусь довідку. Ми дістали цю довідку. Це була теж така смішна історія, але... І коли навіть ми давали ці формуляри німцям, які могли там нам хоча б по-англійськи там трошки щось там допомогти, вони такі дивляться і кажуть, якщо чесно сказати, ми самі не розуміємо, що тут написано. Як ви повинні це розуміти? І оці от мовні бар'єри, вони не давали відкрити багато дверей, тому що ти був такий замкнутий в своєму колі, нічого не міг робити далі. Ну і, звичайно, трудності це були не тільки в мові, а й взагалі психологічно, тому що ти ж не можеш очікувати чогось від німців, тому що ти розумієш, ну якби ти ж приїхав, просиш допомоги, ти тут ніхто, ну і так якось воно, як це сказати, так і незручно щось просити від них і бажати чогось іншого. Але з іншої сторони, ти людина, і ти людина зі своїм досвідом, да? Ти розумів, що ти от жив, досягав чогось, хотів чогось, та була якась мета. А тут хоп, і все зламалось, і все з нуля. І ти не розумієш, а чи буду я тут тим, ким я була там? І чи зможуть мене тут прийняти таку, чи потрібна я тут, так? Це теж таке питання. Тобто це така криза ідентичності, 100%. якщо в своїй країні ти вже побудував якесь уявлення про те, хто ти є, чим ти займаєшся, яке твоє місце в цьому суспільстві, то тут того статусу набутого вже немає. Да? І ти якби ти не ніхто, очевидно, але я знаю, що для багатьох людей от саме бути в позиції біженця, який просить про допомогу, тим паче просить у людей, які йому взагалі-то нічого не винні. Да? Коли ти колись ще нещодавно мав ресурси, був самостійним, а тут зненацька ти залежний в тому, щоб тобі формуляри заповнили, або в тому, щоб тобі житло знайшли, дитинка. Чи може навіть їжу дали. Да? Тобто схоже на дитячий стан. Так. І з цим станом дуже тяжко живеться, тому що у мене просто був такий вік, мені було 23, і я якби там 5 років назад переїхала з дому, я такий революціонер була, я ж доб'юся, я все зроблю, я ж така класна. А тут ти приїхав, хоп, і ти вже знов не класний, як так? Ну, типу, така якась розрив, да, між поняттями відбувається, і психологічно це дуже тяжко переживається, тому що, це було тяжко. Але ти пройшла великий шлях за ці 3 роки. І я так розумію, що окрім складнощей, були ще якісь речі, які тебе підтримували, які тобі допомагали. І от мені цікаво, які такі найголовніші моменти ти могла б зазначити, які дійсно допомогли тобі пройти найважчий час і адаптуватись, і інтегруватись, як це є зараз. Звичайно, першочергове, що можу сказати, завдяки нашому Ферайну Україна Хільфе Потсдам я була активна, я ніколи не сиділа вдома, я заводила нові контакти, я шукала якісь зустрічі, я організовувала якісь заходи. Для мене це було як, не знаю, як мед для серця, тому що ти дивишся, як люди радіють в колі своїх, як діти розмовляють українською між собою, тому що там не завжди в школах, наприклад, чи там в садочках вони можуть собі це дозволити, як вони об'єднуються, як вони роблять щось разом, спільне, як вони просто радіють і як вони щасливі. І коли до тебе підходять і кажуть, Боже, Катя, дякую тобі за таку можливість, що ти нас об'єднала, сьогодні тут зібрала. Ми там не тільки зібралися самі, але й зробили ще корисну справу, зібрали донат, або, наприклад, там сплели сітки, або ще щось, в такі якісь справи, які теж важливі. Це, звичайно, тебе постійно мотивує, це тебе підносить, і ти хочеш і більше, більше, і більше. Але іноді, звичайно, ти можеш і вигоріти, тому що ти не можеш бути постійно в такому активному процесі. У мене і такі бували періоди. Але все ж таки ти потім з часом, коли ти даєш собі відпочити трошки, ти такий заспокоюєшся, і потім ти такий приходиш і думаєш, так,
щось я вже давно не робила, треба знов поактивізуватися і щось зробити. От у мене якась така постійна позиція, щось треба робити. Не сидіти Активна. вдома. Да, це саме головне. Тому що якби я закрилася, все, на цьому був би кінець. Мені здається, тому що така вона тонка межа між активністю і неактивністю. Коли ти закриваєшся в себе вдома, ти не мотивуєшся, ти нічого не робиш, ти не зустрічаєшся з новими людьми, в тебе нема контакту, і тобі там комфортно, бо це твоя зона комфорту. І все, і ти звідти не хочеш виходити. Угу. І тож завдяки Україні Хільфа ти мала змогу бути дієвою, робити щось корисне, відчувати себе, знову ж таки, цінною, що ти не просто сидиш, а ти якось допомагаєш, якось впливаєш на ситуацію, і інші люди, які також брали участь, їм це теж надавало сил. Да? Є таке англійське слово empowerment, да? Що це, от, мабуть, воно. Так, це справді заряджає, тому що ти, наприклад, там, коли ми щось організовуємо, якісь заходи, ми постійно шукаємо волонтерів, наприклад, і там зібраємо волонтерів для того, щоб вони там координували артистів, тих, хто, наприклад, хоче ярмарок зробити, там, чи ще якісь інші завдання. І люди теж себе відчувають важливими в цей момент. Вони відчувають, що вони докладають свої сили, що вони можуть щось зробити. І це в таких умовах, коли, наприклад, ти тільки приїхав, ти не прийдеш зразу в німецьку фірму і не скажеш, я вам тут потрібен. Тобто вони не могли вийти на роботу і показати свою потрібність. А ось тут, в наших умовах волонтерських, серед українців, вони розуміли, що ми тут всі свої, вони корисні, вони потрібні, ми можемо поспілкуватися, все це йде легко. І тому це було і людям корисно, не тільки мені, всім. А розкажи взагалі про напрямки. Да? Тобто у вас є різні проекти волонтерські, які дозволяють долучити людей, самих біженців, чи може не тільки біженців, до того, щоб якось допомагати. Угу. В яких напрямках це працює і що ще? Чим займається Україна Хільфа? Для тих, хто не знає. Так, для тих, хто не знає. Україна Хільфа постам. Чим ми займаємося? Ми займаємося в таких напрямках, як, наприклад, культурний напрямок. Ми організовуємо якісь заходи. В основному, якщо організовуються заходи, то всі чують, що це ми, що це наш Ферайн це робить, там концерти, фестивалі, ярмарки. Або, наприклад, там вже знають нас деякі німці. Ми також їм рекомендуємо наших артистів, їх беруть на свої виступи. Це таке корисне ком'юніті для творчих осіб, які б теж хотіли виступати десь. І їм це було тяжко спочатку, бо про них ніхто нічого не знав, а ми якби і допомагали їх просувати не тільки серед українців, але і серед німців. Потім у нас друга частина – це консультаційний центр, який у нас зараз існує. Ми надаємо іноді психологічну допомогу, от ми з вами співпрацювали, з Альбатросом. Також ми надаємо консультативні послуги, наприклад, як написати резюме, як пройти співбесіду. У нас є дуже корисні воркшопи, як пройти співбесіду, коли ти приходиш, звичайно, ти маєш приготуватися до цієї зустрічі, приходиш, і з тобою роблять такий тест. Розмовляють, як би це було насправді. Да? І це допомагає. Я також приходила на цей тренінг, бо мені також треба була допомога. І завдяки цьому мені вдалося розслабитися, і я зрозуміла, що не все так страшно, як його малюють. Можливо, ми пройдемо і все буде добре. Так само у нас є, наприклад, допомога написанні резюме. У нас є дуже хороший німець, який, мені здається, він же вивчив українську мову завдяки нашим українцям. Вони просто приходять, їх дуже багато, і він намагається всім допомогти. Він один, але він дуже відповідальний і він дуже такий переживательний. Він завжди каже, ні, я мушу допомогти, бо це ж дуже важливо для інших людей. Тобто ми збираємо навколо себе таке ком'юніті, людей, яким інші люди теж небайдужі, скажімо так. І це ще більше підносить команду, бо ти ж розумієш, що ти збираєш навколо себе однодумців, і ця хвиля, вона несе цей весь потік далі. Так само, наприклад, позавчора ми організовували мовний клуб для українців.
це також корисна практика поспілкуватися. І що саме цікаво, що це були не просто питання з книжки, наприклад, а це були такі, ми обговорювали особисті питання, особисті бажання. Ну, тобто, от те, про що ми говоримо в повсякденності. І в нас був викладач, який приїхав з України, він сам німець, але він живе в Україні вже 8 років, і він проводив цей шпрахклуб. І це було дуже цікаво. І він каже, я взагалі в шоці, наскільки українці ерудована нація. Він каже, я живу в Україні, і дуже багато людей спілкуються німецькою, англійською. І це для нього було теж так незвично, тому що він каже, я спочатку так придумав, я був такий скептичний, але потім я зрозумів, що українці дуже класна і талановита нація. Так, було б дуже приємно слухати це, звичайно. Тобто є дуже багато різних напрямків, як можна підтримати людей на шляху їх інтеграції, адаптації в Німеччині, як можна допомогти їм знову відчути себе важливими, корисними, знову перейти до дій, якщо хтось засидівся і не знає, куди себе спрямувати. Так. Як зараз, розкажи цікаво, ці 3 роки, що існує організація, яку ти бачиш динаміку, що змінюється в людях, наприклад, в їх потребах, в їх вимогах, в їх очікуваннях в чомусь, і чи щось змінюється і в організації також? Така проблема з'являється, що чим більше ми тут живемо, тим менше волонтерської допомоги ми отримуємо. Тому що, наприклад, от зараз ми організовуємо свято Івана Купала, і нам так само, наприклад, ми пишемо, що ми шукаємо волонтерів, а ми вже не отримуємо такого відгуку від людей, як це було раніше. Від місцевих чи від українців? Від українців також. І ти пишеш, що от ми там шукаємо для дитячої програми, на кухню, туди-сюди. Але вже просто нема такого відгуку, як було колись. Ти там написав, за 5 хвилин тобі там написало 20 чоловік. Вже такого вибору немає. Тож потрібно більше людей. Так, ти вже люди, такий... будь ласка, долучайтесь до України Хільфи Потсдам, приходьте, допомагайте, там весело і це дуже корисно. Так, однозначно. Дякую за таку рекламу. Ось. І динаміка, звичайно, вона змінюється, тому що люди, вони ж теж якби еволюціонують в цій інтеграції. Якщо, наприклад, там спочатку люди приходили мовні курси, в них було дуже багато часу, щоб допомагати, а зараз уже якби люди поступово виходять на роботу, в них також з'являються якісь інші заботи, не знаю, як це сказати. Тобто з'являється менше часу на те, щоб допомагати. Вони реально більше зайняті зараз. Так, однозначно. Тому що ти ж вже розумієш, ти прожив тут 3 роки, ти робиш вибір, або ти там залишаєшся, або продовжуєш тут, або ти хочеш тут залишатися далі, ти мусиш щось для цього зробити. Або, наприклад, ти просто живеш тут, тому що там в твоїй країні війна, але ти хочеш повернутися, проте ти ж все одно продовжуєш жити як особистість, ти ж не можеш поставити життя на паузу, тобі треба робити щось далі. Такий людський процес, це нормально. І тому люди шукають, як примінити себе, і тому з'являється менше часу на якусь іншу допомогу. Так. Тобто ти бачиш такі найбільші причини, чому люди менше приймають участь, саме в тому, що насправді їх життя покращується, що вони більше роблять. Я дуже сподіваюся на це, що життя покращується, люди знаходять роботу, але я просто знаю серед свого кола спілкування, що дуже багато знайомих вже знайшли роботу, хоча б тайльцайт, міні-джоб, або, наприклад, якусь практику люди шукають. Тобто вже така відкриваються інші двері у світ, тому що вже якась є навіть початкова мова і вже якась є комунікація. І це, звичайно, тобі дає можливості рухатися далі. Коли на подкасті у нас була Ірина Мельникова, психолог, ти її також знаєш. Ми з нею також спілкувались про те, що відбувається з людьми всі ці 3 роки, яка є динаміка в психологічному стані людей. І вона відзначила таку закономірність, що якщо на початку більше людей були в якомусь шоковому стані, у них було багато адреналіну, це стрес, треба щось робити, треба справлятися, то зараз багато людей, звісно, ми тут маємо на увазі в першу чергу тих, в кого є складнощі з тим, щоб знайти себе, адаптуватись, що зробити. 100%. Що вони переходять до такого субдепресивного або депресивного стану.
Тобто, якщо на початку ця енергія кипіла і, можливо, її було нема куди подіти, то зараз ти або якби вийшов на якийсь шлях і щось робиш, або ти провалився в стан, коли в тебе вже немає хисту, немає енергії, немає надії, і як ти думаєш, наскільки ми можемо тут також припустити, що це одна з причин? Це також одна з причин, однозначно, тому що я ж також працюю в німецькому проєкті «Будуй разом», і до нас звертаються абсолютно різні люди. І дуже багато хто говорить, що, я, наприклад, не можу відкрити власну справу, тому що там я не вивчив ще мову, а вони вже ходять на мову по 3-му колу. Там, наприклад, так. Або німецька бюрократія, вона дуже висока, я не можу осягнути всі ці документи, але існує дуже багато організацій, які можуть допомогти з цим питанням. Було б бажання. Тобто люди, вони справді закриваються, і вони живуть в такому стані постійної тривожності. І тривожність ця не закінчується, тому що ти навіть не знаєш, а чи подовжить тобі дозвіл на проживання в Німеччині, так? І це якби не дозволяє тобі керувати своїми планами і будувати свої плани на майбутнє, бо це просто невизначеність. І як можна жити в умовах невизначеності? Дуже тяжко. А як в них можна не жити? Так, приходиться, доводиться. Де вона, та визначеність? Так, але тут такі особливі питання, тому що, наприклад, зараз німецьке управління політичне так піднімає питання, а що ж робити з нами далі? А як же ж прискорити цю інтеграцію, яка за 3 роки так і не відбулася? Але це теж таке дуже тонке питання, тому що мігранти, вони були і до нас. І це питання, звичайно. І не останні. І не останні. І вони були, Німеччина їх приймала. І я впевнена, що проблеми були такі ж самі. Навіть з мовними бар'єрами, вони були такі самі, але чомусь це не вирішується і до цих пір. Але якби прискорити цей процес хочуть, яким чином? Що просто люди були чимось зайняті, просто їх так вишвирнути на роботу, ідіть, ким хочете, тим і працюйте, але ж це ненормально. Людина, яка мала досвід в класних компаніях, от у мене є знайома, яка працювала піарником в великих українських компаніях, їй зараз пропонують працювати в кіоску з цигарками, продавати цигарки. Вона каже, та як? Це ж трошки, я не можу, це трошки не моє. А через що, як тобі здається, через що люди не можуть зараз продовжити свій професійний шлях в Німеччині? Люди, які мають досвід, мають кваліфікацію. Мені здається, що немає такого великого доступу до ринку праці, скажімо так. Якби, наприклад, була якась програма підтримки в Німеччині для німецького підприємства, яке бере собі на роботу українця і там отримує якісь пільги, дотації чи ще щось, це би і мотивувало німців так само приймати до себе українців. Німці знають, що ми кваліфіковані, але у більшості немає мови. І це теж таке питання. Але я скажу зі власного досвіду, ChatGPT, штучний інтелект допомагають просто прекрасно. І ми просто вчора з колегами обговорювали ці тему, і вони кажуть, чесно сказати, ми не розуміємо, чого не беруть українців, чого підприємства не хочуть брати, тому що зараз з таким розвитком технологій це все простіше. І навіть якщо ти не говориш, то завжди можна написати. Як ми знаємо, Німеччина – це країна листів, e-mailів і так далі, тому в цьому взагалі проблем немає. Тобто ти кажеш про те, що ті працедавці, які не беруть українців через недостатній рівень мови, що не треба їм так боятись, бо зараз технології насправді дозволяють людині якісно виконувати роботу, навіть якщо вона не володіє вільною мовою. Звичайно, однозначно. Це я можу сказати з власного прикладу. Нічого страшного немає. Я пишу офіційні тексти, я пишу звіти на офіційному рівні для Європейського парламенту, і нічого страшного не відбувається. ChatGPT допоможе всім і кожному. Звертайтеся. Це дуже така важлива ідея для всієї великої дискусії про штучний інтелект. Що він робить? Він допомагає мігрантам. Так, однозначно. Але тут є така інша сторона медалі. Наприклад, не тільки мовні бар'єри існують, а як і люди не можуть підтвердити свої дипломи. Також таке питання. І не кожна людина і хоче підтверджувати свої дипломи, бо вона розуміє, що там в Україні вона отримала диплом економіста, а тут вона хоче стати журналістом, наприклад. І вона каже, ні, мені не треба підтверджувати цей диплом. Але джоб-центр стоїть на тому,
він тобі не буде лишнім, підтвердь його. Ну, типу, ми ж за це заплатимо, все окей. Але я теж кажу людям, що нехай буде, не заважає. В будь-якому випадку, можливо, колись він допоможе все ж таки. Тому що Німеччина – це країна також папірців. Без папірця ти тут ніхто. Тому треба також на це звертати увагу. Угу. Тобто визнання кваліфікації, те, що це процес непростий і довгий, це велика перепона на шляху Однозначно, яка не вирішується до цього часу. Угу. Люди звертаються і говорять, там, ми подали на визнання диплому ще там 2 роки назад, а мені досі його не підтвердили. Ну, тобто таке от питання. Як в мене особисто пішло 15 місяців на те, щоб отримати відповідь. Відповідь. І та відповідь була не на 100% та, якою я очікувала. Але дякую за відповідь, як то кажуть. Так, такі от питаннячко. Цікаво. Да. Я думаю, що те, що ти зараз розповідаєш, це буде особливо актуально почути, мабуть, тим людям, які мають змогу якось вплинути на ситуацію або на політичному рівні, або на рівні впровадження якихось проєктів і програм для біженців, або ті самі працедавці, які, може, трошки переосмислять, да, кого і чому я наймаю і не наймаю. І от до тебе запитання. Проєкт, в якому ти працюєш зараз, будуємо разом від організації Social Impact. Це є зараз частиною твоєї роботи, оця тема? Так, це якраз ця тема є частиною моєї роботи. До речі, ще згадала ще один важливий чинник, чому українці не можуть знайти роботу. Як ми знаємо, більшість біженців – це молоді мами або просто мами з дітками маленькими. Так? І їм так само тяжко знайти роботу з тим графіком, який би дозволяв би їм там забирати дитину, да? Тому що їм же ж потрібно раніше забирати дитину, чим о 6 чи о 7 вечора. Чи, наприклад, деякі фірми не дозволяють працювати онлайн, але це ж також важливо, тому що ти можеш розуміти, що ти там можеш посидіти вдома, там подивитися за дитиною і так далі. Це також дуже важливий чинник, який впливає, чому мами не йдуть на роботу, тому що не розумієш, їм просто не буде часу, коли дивитися своєю дитиною. Це просто і питання демографії, які українці приїжджають, і часто жінки з дітьми. Да. Тому що ми навіть робили таку вивірку серед відсотково, кого більше. Ну, так, дослідження показало, що все ж таки мам з дітьми дуже багато. І тому це такий, якби, головний пункт, чому вони не можуть вийти на роботу. Тепер про мій проєкт. Будуємо разом. Це така європейська ініціатива створити цей проєкт. Його ми зараз працюємо від німецької організації Social Impact, яка взагалі вона являється такою, організацією, яка безкоштовно надає консультаційні допомоги з різних тем. Це можуть бути, наприклад, теми як відкриття власної справи, або як влаштуватися на роботу, або, наприклад, там є програми, спеціальні програми для жінок-мігрантів, не тільки українців, взагалі всіх жінок. Саме наш проєкт «Будуй разом», він створений для українських біженців, або тих українців, які вже також тут давно, але не можуть себе якось знайти. Таке ж теж може бути, це нормально. Ми допомагаємо їм в 2 напрямках. Ми консультуємо з питань працевлаштування, але це не означає, що ми даємо роботу, ми просто якби даємо такий басейн для покращення своїх навичок, чому ми розбираємо, чому саме не виходить. Так? От до нас багато хто звертається, говорить, у нас є страх, наприклад, ми боїмося, що бути там незрозумілими на роботі, чи ще щось. Ну, в кожного є свої бар'єри. І ми розбираємося з цим питанням, показуємо на кейсах, на прикладах, що у інших людей теж були такі самі страхи, але вони проходять цей шлях, вони добиваються свого, вони організовуючи своє, це можливо. От найголовніше показати людям, що це можливо. Також другий шлях – це відкриття власної справи, але ми працюємо зі стадією саме якби в тебе є ідея,
але ти не знаєш, куди тобі йти, в якому напрямку, чи спрацює ця ідея, чи є в мене бізнес-план, а чи взагалі я знайду тут свою аудиторію, для кого буде моя ідея і так далі. Тобто ми також працюємо з цим питанням, розбираємо ці всі пункти, і в результаті яка ідея цього проєкту, що людина повинна зрозуміти, куди вона може рухатися, тому що так само до нас приходять і кажуть, а можливо, я хочу на роботу піти, а можливо, і власну справу, я не знаю. Ну, тобто в таких питаннях ми теж можемо допомогти розібратися. Наразі ми тільки будуємо ці курси, ми їх зараз, вони в стані планування, ми плануємо їх відкрити з середини липня. І от зараз ми вже розробляємо платформу, дуже класна платформа, я просто рекомендую всім туди зайти. Яка ідея? Наприклад, ти переходиш на сайт, реєструєшся там, в тебе є свій власний кабінет, ти можеш подивитися, там, які у нас корисні івенти, корисні матеріали, наприклад, там, тобі треба приклад резюме, ти можеш знайти там у нас на нашій платформі, або там тобі треба чек-лист, як зареєструвати власну справу, так? Ти його теж можеш там знайти. Ти можеш також там організувати власний чат. Ти бачиш, хто теж сидить на цій платформі, тобто це така як LinkedIn, Facebook, щось типу того. Можеш написати пост, можеш взагалі почати обговорення чогось, і до тебе доєднаються інші. Або, наприклад, ти там той українець, який хоче стати ментором, і ти вже щось відкрив, або ти там класно влаштувався на роботі, хочеш поділитися досвідом. Welcome, приходь, ділись, розказуй про себе, мотивуй інших. Ну, це класно, я тобто вважаю. Це прямо як соціальна мережа, професійно орієнтована, яка дозволяє людям і отримувати допомогу, і допомагати. Так, два в одному. Ну, звучить дуже цікаво. Мені так само. Я коли, от ми буквально на тому тижні почали розробку цього всього, спочатку якось так воно було незрозуміло навіть нам, а що ж там буде, ну, типу, як звичайний сайт. Але коли ми пройшли навчання, ми зрозуміли, що це буде настільки круто, що я така, я хочу швидше зробити, бо я теж хочу зареєструватися, і я теж, можливо, хочу комусь написати, чимось допомогти і так далі. Ну, типу, це класно. Чи є якась дата, коли ця платформа запрацює? Ми зараз працюємо саме над її встановленням. Ми зараз тут завантажуємо всі матеріали. Ну, я думаю, що якраз до початку курсу, це середина липня, має все запрацювати. Угу. Тому що ми можемо розмістити якісь посилання у нас під відео. Супер. І на проєкт «Будуй разом», і на платформу, і на курс, на все, про що ти сьогодні розповідаєш. Щоб Супер. люди змогли легше знайти і отримати цю допомогу, бо проєкт, ну, як мені здається, унікальний, я ще не чула саме про такі ідеї. Бачиш? Класно. Але, як мені здалося, по моєму такому внутрішньому відчуттю, що якраз Європейський Союз організував цей проєкт для того, щоб подивитися, які взагалі зараз є потреби в українців. І тому я дуже всім рекомендую українці, які бачать якісь проекти, які стосуються вас, нас, українців, користуватися цими можливостями. Тому що навіть німці дуже багато роблять таких проєктів благодійних, але про них ніхто не знає, наприклад, або вони там пишуть на якісь там ломані українські, там приходьте до нас, ми вам допоможемо. Всі бояться, не йдуть, і в результаті ці проекти закриваються. І що думає керівництво, що думають політики? Вони не користуються програмами, значить вони їм просто не потрібні. Тобто нема в цьому потреби. А насправді то потреба є. Просто класно, що там зараз нас взяли українців, і ми як від свого ком'юніті, ми можемо передавати це іншим. І це, до речі, теж такий класний досвід, що якщо ви робите якусь програму для мігрантів, то беріть цих мігрантів до себе на роботу, вони вам допоможуть просунутися саме в ком'юніті до потрібних людей. І це те, що ти робиш, власне. Так, ти працюєш з ком'юніті-менеджер. Ще, до речі, дуже важливий пункт, що всі наші послуги безкоштовні. Неважливо, ви на джоб-центрі, не на джоб-центрі, нам не потрібно ніяких довідок, ніякого одобрення від джоб-центру, або, наприклад, ви вже працюєте, ви хотіли би змінити галузь, в якій хочете працювати, також можете до нас звертатися, це неважливо. Так. Катю, ти маєш 3 роки досвіду роботи з України Хільфе Потсдам, де ти допомагала і допомагаєш біженцям. Зараз ти допомагаєш ще на більш високому рівні в проєкті «Будуй разом». Це досить унікальна ситуація, тому що сама водночас ти також біженець, тобто ти маєш оцю перспективу із середини, як це бути біженцем, і ззовні, як це допомагати. І мені цікаво, як ти бачиш зараз, що найбільше потрібно українцям.
які проекти, яка підтримка. І, можливо, що саме могла б зробити держава або якісь організації, якщо б ти могла виділити, я не знаю, якісь 5 положень, що найбільше б допомогло. Як ми зараз бачимо, динаміка підтримки і створення програм для українців, вона знижується. Тому що політики думають, вже пройшло 3 роки, вони вже інтегрувалися, в них були шанси пройти мовні курси, Джоб-центр допомагав і допомагає далі, їм надаються вакансії, вони можуть просто піти на такі на будь-яку роботу, неважливо, це кваліфіковано чи ні, але вони все ж таки мають шанс піти. Чому вони це не роблять, незрозуміло, це їхні вже проблеми. Але насправді, я вважаю, що от зараз якраз момент оцих 3 років, 3 роки – це як в стосунках. Це такий переломний момент, в яких дуже сильно треба підтримка. Тому що якщо зараз у нас не буде цієї підтримки, люди просто закриються в своїх колах, і вони звідти вже просто не вийдуть. Що ми звідси отримуємо? Люди перестануть довіряти парламенту, тому що вони зрозуміють, що їхні програми вони просто недієві, вони нікому не потрібні. Для чого я буду старатися щось робити? Мені легше закритися в своєму колі з українцями, я буду спілкуватися українською, і все в мене буде тіп-топ. Все, я рости далі не буду. Якщо ми поговоримо навіть про місцевих німців, вони так само відчують цю недовіру, бо вони розуміють, що програми та були, але ж вони на реальності це бачать, що люди проходять мовні курси, це просто мені вчора розказували німці, вони кажуть, людина проходить вже 3-й раз курси, а толку з цього немає. І тут вже таке питання, чи це людина така, чи можливо курси якісь не такі, а ми дуже багато чуємо, що є проблеми з інтеграційними курсами, і люди шукають собі якихось приватних викладачів, якщо, звичайно, така є можливість. Але чому так відбувається, якщо мені зараз дають ці курси, і по факту я б могла б вивчити мову, але я не отримую достатньо якоїсь інформації, так? І тому я вважаю, що зараз якраз цей час, коли підтримка має бути, напевно, навіть більше, чим вона була. Тому що ми зараз потребуємо не їжу, не одягу, не... якісь базові не базові якісь такі потреби, а ми потребуємо підтримки саме в встановленні особистості. Ми говоримо зараз про це, і це набагато така глибша тема. Що ми можемо допомагати? Це прискорення документів, кваліфікації, прискорення визнання диплому. Це дуже важливий момент, тому що багато хто чекає просто цього папірчику, щоб почати якийсь шлях свій далі. Так само, наприклад, якщо ми поговоримо про німецькі підприємства, я тобі вже говорила, якщо ми запровадимо якусь програму підтримки, і це буде цікаво обидвим сторонам, то нас українців будуть брати на роботу. Мотивувати працедавців. Так само, якщо ми говоримо про мовні курси, я впевнена, що всі чули про цю проблему. Можливо, потрібно змінити якусь програму, можливо, потрібно давати якісь нові матеріали, якісь підходи міняти, викладачів і так далі. Це також важливо. Також, якщо ми, наприклад, говоримо про підтримку саме українських організацій, якщо ми говоримо, наприклад, про нашу організацію, з нашого досвіду, можу сказати, підтримки ми ніякої не отримуємо. Від Німеччини? Так, від Німеччини. Взагалі 0. Вони приходять на наші свята, вони говорять, ой, так класно, все круто, можуть виступити вступним словом, поговорити, що ми вас підтримуємо, ви молодці, ви тримаєтеся. Якісь офіційні особи. Так, все дуже класно, але як такої підтримки, коли ти приходиш і кажеш, от у нас там такий проєкт, наприклад, у нас консультаційний центр, у нас взагалі була така ідея розвернути прям справжній консультаційний центр зі своїм приміщенням, зі своїм офісом, де люди можуть кожного дня приходити, і ми будемо там їм допомагати заповнювати якісь формуляри, документи, допомагати впряму, не просто там говорити, ви можете зробити то-то, зайдіть на той-то сайт і так далі. Ми можемо провести за руку, допомогти, в нас є такі люди, але нам навіть банально немає де збиратися, бо нам просто дають приміщення в бібліотеці 2 рази на тиждень, і ти вже якось мусиш коригувати свої плани, розуміння, чим ти можеш допомогти, що зараз найбільше потрібно, але це також це групова підтримка, можливо, комусь потрібна індивідуальна підтримка. Ми могли б це надати, ми могли б допомагати, але як? Ти ж не можеш сказати людині, приходь поволонтерити кожен день 8 годин, але класно, ти будеш допомагати. Треба ж людям теж якось, якусь мотивацію давати, грошову винагороду. Це нормально, це так має бути. Людина працює, людина отримує.
Тому така от порада просто політикам підтримувати українські організації, тому що ми ж можемо на своїй мові пояснити. І якщо, наприклад, ми будемо відкривати оці всі інші двері, цей процес буде йти швидше, але і нам не дають рухатися далі, і вони не дають якихось рішень питань. Да? І от як співіснувати? Кооперація потрібна, так, краща, більш 100%. продуктивна, да, щоб ви робили своє діло і вас підтримували саме в тому, що вам потрібно. Так. І це ж яка напруга знімається, наприклад, з джоб-центра, Ausländerbehörde, бо люди приходять, вони там стараються на якихось там перекладачах і ще якось, бо не всі вміють користуватися штучним інтелектом, да? Не всі там в такому молодому віці і так далі. Ми могли б це переймати на себе і також вирішувати ці питання, дзвонити за них, це все робити, але нам же теж цього не дають, не дозволяють. Чому? Питання. Зрозуміло, дуже сподіваюсь, що нас почують як українці, так і наші німецькі партнери, і це буде така інформація, яка допоможе зрозуміти, що робити далі. Останнє питання на сьогодні. Власне, ми спілкуємось про що? Про те, як українські біженці інтегруються, адаптуються в новій країні, що це важкий процес, що є багато різних перепонів, і в тому числі дуже часто перепони не тільки назовні, а вони і всередині. Да? Буває, як ти казала, є проєкт, є організація, є можливості, а людина не бачить, а людина не йде, а вона боїться, а вона сама себе зупиняє на цьому шляху. Да? Тобто можуть бути внутрішні психологічні бар'єри. Да? І насправді тут тоді потрібна іншого роду підтримка. Да? Можливо, ти трошки розкажеш про свій досвід того, як це може допомогти, якщо ти не намагаєшся тільки сам, оце в своїй голові вирішувати, якщо ти дійсно звертаєшся до когось, хто трошечки може там тебе кудись підштовхне, і ти вже можеш рухатись далі і опинятись там, де ти зараз є. Да? А це, як мені здається, дуже, дуже хороше місце, да? Дуже великий шлях ти пройшла за ці 3 роки. Так, це дуже таке гарне питання. Я отримала психологічну підтримку від Альбатросу. От ми з тобою безпосередньо працювали над моїми питаннями. І якраз я прийшла в той момент, коли я вигоріла. Ми з тобою говорили про те, що в мене була якась така активна фаза, а потім через 2 роки я реально вигоріла. І я не розуміла, а в якому напрямку мені рухатися далі. Тому що в мене ж теж була ця проблема, що ось я з українцями, мені комфортно, а як мені вийти на іншу публіку, незрозуміло, я не хотіла, і я не могла навіть сказати про себе, що, от я Катя, я організовую, я щось роблю, я активна, А коли я приходжу, я така, я Катя, і досвіду в мене ніякого нема. Тобто, я якось боялася про себе розказати. І навіть коли я побачила твоє повідомлення в нашій групі в українському чаті про те, що от у нас є психологічна підтримка, я дуже довго ходила вокруг докола, я думала, а треба чи не треба, бо в мене не було такого досвіду звертання до психолога, і я просто не знала, як це працює, чи допоможе це мені насправді, чи я просто даремно про себе розкажу і так далі. Але я прийшла до тебе, я не знаю, якась магія сталася, тому що ж якраз після цього в мене все і пішло вверх. Я ж знайшла роботу, розумієш, я почала рухатися, да. Але це було теж цікаво, тому що, наприклад, після навіть нашого першого сеансу ти начебто такий приходиш окрилений, такий, все, такий піднесений, я буду робити, я там то. А вже коли ти приходиш на другий раз, ти такий, може вже не варто так вже прям виходити з своєї зони комфорту. Тобто це теж така робота над собою, але я так скажу, якщо ти це перебореш, якщо ти з цим попрацюєш і в твоїй голові зміниться методика реагування на якісь нові ситуації, це значно кардинально змінить твоє життя. І воно змінило так, що от я опинилася зараз там, де я є. І це була не магія, а це було твоє рішення, це була твоя робота над собою. І ти використала ту можливість, яка була. Да? Так, я дуже Коли рада. Пропонувалась допомога і підтримка, ти вирішила дати цьому шанс. Так, я дуже рада цьому справді, що ми з тобою тоді зустрілися, поговорили, і мені стало значно легше. Звичайно, це було непросто, бо все одно ти продовжуєш якось боротися з собою, але твої настанови, вони просто завжди з собою.
І ти, коли там зіштовхуєшся з якоюсь проблемою, така стоп, почекай, а зараз ми там призупинимося і подумаємо. Да, і це допомагає. Дякую, що поділилась своїм досвідом. Це дійсно не так легко буває. У всіх у нас страхи, є сумніви. Але оця сміливість і віра в себе, мені здається, це те, що дуже важливо. І коли я з тобою спілкуюся, я це помітила ще, коли ми тільки познайомились, і зараз ми з тобою спілкуємось, що в тебе така дуже мотивуюча, заряджаюча енергія. Да? І тому дійсно бути в проєкті, який хоче додати сил і мотивації людям, це точно твоє. І я дуже сподіваюся, що люди, які будуть дивитись цей подкаст, вони через відео, через екран так само відчують цю енергію, зарядяться і повірять десь трошки більше в себе. І дадуть самим собі шанс, і дадуть шанс тим, хто допомагає. Да? Бо ми, Альбатрос, наприклад, це тільки одна з організацій, яка надає допомогу. Ми раді всім, да, це такий напрямок психологічної підтримки і в питаннях здоров'я. Але є дуже багато напрямків, багато місць, куди можна піти. Social Impact, Україна Хільфе і інші. І ми обов'язково будемо розміщувати ці посилання під відео на Ютубі. Тому дякую тобі за твою роботу. Дякую за те, що поділилась своїм досвідом. Дякую тобі за таке чудове інтерв'ю. І от ти коли сказала, що в тебе така мотивуюча енергія, ти знаєш, коли я влаштовувалася на роботу, це й була моя основна ціль – мотивувати, допомагати і показати людям, що все можливо. Не треба здаватися, це саме головне. Ми виживемо, ми українці, у нас все можливо. Нехай воно так і буде. 100%. Дякую. Дякую. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні випуски подкасту. І обов'язково поділіться посиланням на нього з тими, кому це може бути цікаво і корисно. Не забувайте ставити лайки і залишати коментарі під цим відео. Нам важливий ваш зворотний зв'язок. І ми будемо раді відповісти на будь-які питання. Ми дуже раді кожному слухачеві нашого подкасту «Пункт призначення Німеччина». Якщо ви самі приїхали до Німеччини в пошуках притулку, то ви не з чуток знаєте, як нелегко будувати нове життя в чужій країні. Скільки перешкод потрібно подолати і скільки нових знань потрібно отримати. На це потрібно чимало сил, стійкості і терпіння. Тому ми підтримуємо всіх біженців, які живуть в землі Бранденбург, і допомагаємо їм на шляху становлення в Німеччині. Наприклад, ми надаємо консультації щодо системи охорони здоров'я Німеччини, а також пропонуємо психологічні консультації, щоб допомогти вам поліпшити самопочуття і відновити сили. Наші консультації абсолютно безкоштовні, наші фахівці розмовляють вашою рідною мовою, а всі розмови строго конфіденційні. Більш детальну інформацію ви можете знайти на нашому сайті albatros-bz.de, а також на нашому акаунті в Instagram. Зв'яжіться з нами, ми будемо раді вам допомогти.